Доброго дня, шановні вболівальники та футболісти. У сьогоднішньому тижневому огляді, як завжди, почнемо з чемпіонату Вінниці по футболу. На минулому тижні відбулися матчі 9-го туру як вищої, так і першої ліги. Так, у вишці Блохіна та Біланова обіграли Вінницьку молодіжку з рахунком 5-2. Сутиски на виїзді в досить нелегкому матчі переграли Інтеграл 3-1. А Володимир вдома розгромив своїх опонентів зі Стрижовської Ниви 5-1. І відповідно до цих результатів, турнірна таблиця на даний момент виглядає наступним чином. А в першій лізі другий склад молодіжки сенсаційно зіграв на рівних з педагогічним університетом 2-2. Аналогічний результат зафіксувався і в матчі Депортіво та Рошено. І всі чотири команди отримують свою копилку по одному заліковому пункту. Ну і тепер давайте подивимось на турнірну таблицю. На вихідних же відбулися чергові ігри футбольної битви районів. Тут хочеться виділити низку заруб в першій лізі. Почнемо з учасників, які розташувалися на нижніх шпальтах турнірки. УФАМ та Легіон подарували справжній феєрверк емоцій своїм вболівальникам. Гравці Легіону, окрилені двома підряд перемогами, все більше і більше почали набирати обертів за рахунок морально-вольових та бажання. От і в цій грі вони досить вдало захищалися та стримували суперника. У фамівці ж також не пасли задніх та віддавалися на полі на всі 100. І це дало свої плоди. Саме вони забирають 3 пункти в свою копилку. 2-1. Ще один матч для того ж УФАМу виявився не зовсім вдалим. Чи то позначилось на результаті втома, чи то дійсно альтернатива була переконливішою, але цифри на табло встановилися на позначці 2-1 на користь останніх. Хоча по самому матчу можна сказати, що обидві команди показували досить рівну та зважену гру. Не було вагомого перевісу ні в альтернативи, ні в ФК УФАМ. Ну а на десерт першої ліги розглянемо фантастичний поєдинок між лідерами Штурмом та Яструбом. До цього моменту в турнірній таблиці їх розділяло лише 3 пункти. І саме ця гра могла наблизити Яструб до заповітної першої шпальти. Штурм також ні в якому разі не мав за мету зливати поєдинок. Напруження на полі відповідало погоді. Емоції були на позначці плюс 35. Боротьба на кожному сантиметрі та відважні дії з боку обох суперників зробили цю гру неперевершеною. Але все ж в кінці кінців Яструб домігся свого та мінімально переграв підопічних Кості Товпишка з рахунком 3-2. На ваших екранах зараз знаходиться таблиця першої ліги. А від вищої ліги залишилося двояке відчуття. Адже там були ігри, які являлися досить прогнозованими, та одна гра, яка стала прикрасою всього футбольного уікенду. Про які ігри йдеться, розглянемо по порядку. Почнемо з розгрому Кіпіша Олімпо. Ще до початку першого тайму багатьом глядачам було зрозуміло, що Кіпіш зібрався мінімально, без замін та, скоріш за все, претендувати на перемогу не буде. Олімп же, як завжди, зібрався та показував стабільну хорошу гру з красивим утриманням шкіряної кулі. Забивали Салатові також немало. За 40 хвилин основного часу їм вдалося 7 разів потурбувати сітку воріт опонентів. 7-0, і Олімп все ближче підбирається до заповідної четвірки.
Ну а родзинка дня, про яку згадувалось раніше, це битва Донецького університету з Полум'ям. Вся гра була як на голках. Перший тайм закінчився з нульовим результатом, і від другого тайму всі очікували вибуху, який прогримів аж в кінці матчу. Першими забиває Полум'я, після чого майже одразу відігрується ДНУ. А практично на останній хвилині красивий та курйозний гол від хлопців в блакитній формі закриває цей матч із результатом 2-1. Полум'я й надалі лідирує. А зараз давайте поглянемо на турнірне становище. А 5 червня наші вінницькі дівчата з спортивної школи Блохіна та Біланова зустрічалися з житомирським Поліссям в рамках групового етапу Чемпіонату України по жіночому футболу. Матч був дуже важким, адже температура повітря на сонці досягала більш ніж 30 градусів з позначкою плюс. Та навіть важкі умови не зупинили вінничанок. З першої по останню хвилину матчу гра йшла під їхню диктовку. Майже увесь час наші провели в атаці. Дуже добре розбиралися з захистом Полісся та показували хороше розуміння гри та блискучий дриблінг. Єдиним каменем спотикання була реалізація. З більш ніж десятка хороших моментів футболістки змогли реалізувати тільки два. Скоріш за все, таку тенденцію спровокувала відсутність основної нападаючої, яка зараз відновлюється від травми. Але тим не менш, вінничанки обіграли своїх суперниць 2-0, і в результаті вже зі 100% впевненістю можна сказати, що вони виходять напряму в фінальну частину чемпіонату. З чим ми їх і вітаємо. А вже з липня розпочинається третій щорічний літній кубок з міні-футболу. Всі ігри турніру будуть проходити на майданчиках 35-ї школи. Схема проведення буде такою ж, як і минулого року. 32 команди розділяться на 8 груп по 4 команди, які будуть грати по системі кожен з кожним. Далі два лідера з кожної групи вийдуть в 1/8 фіналу Великого Кубку. Команди ж, які займуть третє місце в групах, проходять в 1/4 розіграшу Малого Кубку. Фіналісти та переможці будуть нагороджені на головній сцені міста під час святкування Дня Незалежності України.